Зараз можемо почути Олега Ляшка у кулуарах парламенту. 5 років тюрми. Я вважаю, що це буде дуже дієвий засіб. І переконаний, що якщо цей закон набуде чинності, а я хотів би подивитися, хто в парламенті не підтримуватиме нашу ініціативу про позбавлення депутатських мандатів за наявності подвійного чи потрійного громадянства. І коли цей закон набуде чинності, я думаю, що як мінімум до 100 депутатів Верховної Ради повинні будуть скласти, втратять депутатські мандати. Тому що тут багато людей, які мають інше громадянство, крім українського. Валерійович, будь ласка, а змін до Конституції не треба для того, аби позбавляти депутата мандату? Ні. Ми пропонуємо внести зміни до цілого ряду законодавства, яке регламентує роботу державної служби, публічну службу, до закону про статус про народного депутата України. І підставу для втрати мандата народного депутата України передбачити наявність іншого громадянства, іншої держави. Я стверджую, що в нас маса людей, які мають не лише український паспорт, а й російські паспорти, і ізраїльські паспорти, і Бог знає, ще які паспорти. Якщо вас не влаштовує українське громадянство, складіть його. Тому ми передбачаємо нашими змінами до закону про громадянство, що встановлення факту іноземного громадянства є підставою для втрати українського громадянства. І всі, хто на державній службі кроти, кроти в парламенті із російськими паспортами, із іншими паспортами, мають бути вичищені звідси. Що представить свій мирний план незабаром у Вашингтоні. Як до цього ставитися? Публічно обнародуєте? Я не бачу потреби коментувати дії Артеменка. Артеменко – це ширма. Насправді, кукловоди, які стоять за ним, значно серйозніші. Це кремлівська розробка. Всі ці мирні плани ціною здачі України і українських інтересів. Всі ці мирні плани, де Росія і Америка повинна домовлятися про долю країни. Давайте не говорити про Артеменка, він ніхто і звати його ніяк. Він має відповідати за державну зраду. І я сподіваюся, що Служба безпеки і Генеральна прокуратура вживуть відповідні заходи, і буквально завтра до парламенту буде направлено подання про притягнення Артеменка до кримінальної відповідальності. А от хто стоїть за Артеменком, хто, що Артеменко робив в Москві кілька разів, за моєю інформацією, останній час, їздив туди разом із Бойком і Льовочкіним. Оце питання і Медведчуком. Оце питання, яке має розслідувати Служба безпеки. Тому що я вбачаю тут змову антидержавну з метою посягання на територіальний устрій країни і незалежності нашої країни. Буквально вчора я отримав оперативну інформацію з цього приводу. І написав відповідне звернення до Служби безпеки з проханням перевірити. Мені повідомили, що бачили кілька разів Артеменка у Мінську пересадку на московський рейс. Мені не було відомо про це нічого. Вчора, як тільки я дізнався, я тут же звернувся до Служби безпеки з проханням перевірити цю інформацію. За моєю інформацією, Артеменко перед оприлюдненням цього так званого плану мав контакти з Медведчуком, Льовочкіним і Бойком. І все це їхня спільна робота. І вони були в Москві разом. Я вважаю, що це антидержавні дії, це державна зрада, і вона має бути розслідувана. І Служба безпеки має встановити в тому числі її наявними в них оперативними можливостями подібні факти. Вчора пан Мосійчук сказав, що ви знаєте важелі, як зняти мандат із Артеменка. Розкажіть, будь ласка, тому що за регламентом лише добровільно. Як ви збираєтесь це робити? Є кілька інструментів позбавлення зрадників депутатського мандату. Перше – це вирок суду, який набув чинності. Я сподіваюся, що цей вирок суду буде, оскільки добровільно зрадник не захотів скласти мандат. Друге – це, наприклад, наявність іншого громадянства. У нас є підстави підозрювати, і ми зараз проводимо відповідну перевірку, що в Андрія Артеменка є інше громадянство, крім українського. Що він один із тих, хто має іноземне громадянство. В даному конкретному випадку, що стосується Артеменка, за моєю інформацією, він кілька разів приїжджав в Україну у 2010-2011 році за паспортом громадянина Канади. Якщо в нього є громадянство Канади, я хочу знати, чи склав він це громадянство,
адже Конституцією заборонено подвійне громадянство. Крім таких, як Артеменко, за моєю інформацією, в парламенті величезна кількість людей, які мають інше, крім українського громадянства. Саме тому я вважаю нагальною необхідність врегулювання цього питання, бо Конституція забороняє подвійне громадянство, але жодних санкцій за це немає. Ми пропонуємо запровадити... Олег Ляшко про свого вже, певно, колишнього колеги по фракції Андрія Артеменка. От заявив Ляшко, що, мовляв, має інформацію, по-перше, що Артеменко часто до Москви літав, та ще й має нібито друге громадянство. Це все з'ясував нещодавно Олег Ляшко, за його словами.